1600. Кавунчик. Юрій Місюра – ветеран, показує власноруч вирощений баштан. На полі у 9 гектарів чоловік висадив кавуни та дині. Зізнається, займається цим вперше в житті. Реалізація в мене тільки починається. Тут вибрали ми, може, соток 50 максимум. То раз попробував, приїжджають. Вона дійсно солодка. Ще й одного, ну, як претензій до нас не було, що щось не те по вкусових. Чоловік каже, нині це поле не бізнес, а місце та спосіб реабілітуватися після фронту. Колишній стрілок 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» спочатку повномасштабного вторгнення воював на півночі та сході країни. Останній бій, в якому Юрій взяв участь, пам'ятає і досі. Наша рота держала оборону біля заводу КНАФ, поселок Бахмутський, Солідар. Ну, такий напрямок нехороший був. Не було за що зацеплюватися, там і вагнераці. Ну, там я отримав поранення. Півроку чоловік провів у госпіталях. Лікарі відновили його фізично, а моральний стан вирішив підіймати самотужки. І обрав для цього фермерство, ділиться Юрій. Заморююся, буває, я ж кажу, тим більше з моєю ногою. Зато головою взагалі віддихаю я тут. На своєму досвіді, навіть в селі, ну, нема такої важкої, як у військових. Це навіть, я б сказав би, курорт. Чоловік каже, складнощів в цьому сезоні виникло чимало. Спочатку врожай постраждав через заморозки, а влітку – через спеку. Частина недозрівших кавунів полопалась. Та врешті… Звук хороший. Пробу, хто буде на камеру дивитися. Ви? Він дійсно, я добився цього, що хотів. Анастасія Потапенко, Данило Войтовський, Суспільне новини, Запоріжжя.